Так, що в нас там? Зараз тут як стану. Як не встигну розвернутися, і мені ляща, як дадуть, блядь. Ти ба, ренегат на зеленку їде. Що це з ним вообще? Блять, не видно. Боже, ренегат, ти тут. Ну як так? Я знаю цей танк, я один із моїх улюблених. Як же ж так віддати його просто? О, 26,4 треба розбирати. Слушай, класна позиція на ПТХі. Ну, це, звісно, нас ніхто не рашить, ми не в засвіті, все хорошо. Виходь, вилазь. Як я не люблю 26-ку титу. Я не вмію проти неї воювати вообще. Згоден з харіотіком. Треба базу дефать. Тут все зрозуміло. Вони повзуть на базу. А якщо тут я стану, базу я бачити не буду. Я встигну тут. Блять! Прошмигнути. Блять, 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 блять. Там тоже вроде начал сейчас закінчать. Нет, там 28. Ладно, а, тю, не дивлюся, скільки нас. Скільки їх. Привіт. Ти тільки со мною собираєшся воювати? Вівер вигрок дикума. Вибачте. Не встиглося.